quindi potete... Шанси 50 на 50 на Севлюшу. Сьогодні день победи і Севлюша, і день перемоги на Україні, і день чому перемоги Севлюш. Чому має перемогти, не взяти кубок? Тому що у нас більш боляче. Боляче, як да. Має круті. Севлюш чемпіон! Я грав футбол і буду вболівати за нашу команду, це доки жити буду. І Севлюш буде? Севлюш чемпіон, кубок наш. Я гетенку закинув.